Вітаю! В ефірі «Об'єктив новини», в студії Вікторія Торяник і далі коротко про головне. На Салтівці обвалився навіс гаражного кооперативу. Чому сніг не вбирали? А його невозможно вбирати. У лікарню потрапили двоє чоловіків. Тепло на Харківщину прийде в квітні. К сожалению, в марті нас ще чекають заморозки. Байбак Тимко Третій спрогнозував, коли настане весна. Сніг, санки й собаки. У Харківському лісопарку пройшли перегони на упряжках Winter Dog Fest. У суботу в Чугуївському районі на трасі Київ-Харків-Довжанський мікроавтобус наїхав на людей, які виштовхували автівку із замету. Одна з жінок загинула, ще одну постраждалу чоловіка доправили до лікарні. Також травму голови отримав водій мікроавтобуса. Того ж дня недалеко від селища Шарівка Богодухівського району сталася подвійна ДТП за участю декількох вантажівок. Увечері 2 лютого на вулиці Академіка Павлова в Харкові в аварію потрапили 6 машин. У результаті останніх двох подій ніхто не постраждав. Замовнику нападу на поліцейського оголосять підозру найближчим часом. Про це повідомив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін після відвідування медзакладу, де знаходиться поранений оперативник. Минулого тижня поліцейський вийшов з коми. Правоохоронець знаходиться в реанімації, але його стан стабілізувався. На офіцера карного розшуку напали 16 січня, коли той виходив із під'їзду будинку на вулиці Краснодарській. Двоє злочинців вдарили поліцейського і вистрілили йому в голову та шию. Раніше Аброськін повідомляв, що замовник злочину перебуває за кордоном. Скоріше всього, через місяць-другий він вже буде в строю. Є особа, зібрані доказові матеріали, буде підозра, оголошена ця підозра, підозрюваний. На Салтівці під вагою снігу обвалився навіс гаражного кооперативу. Подія сталася 2 лютого. Двоє чоловіків потрапили до лікарні невідкладної допомоги. Наразі, за словами медиків, обох вже відпустили додому. Потрощені автомобілі, зруйновані дахи та травмовані люди. У вихідні сталося одразу декілька випадків, пов'язаних із таненням снігу. На Салтівці під час обвалу покрівлі гаражного кооперативу постраждало 2 людини. На вулиці Владислава Зубенка обвалився навіс гаражного кооперативу. Метал та шифер не витримали ваги снігу. Конструкція площею 150 квадратних метрів обрушилася через застаріле кріплення, вважає голова кооперативу. Чому сніг не вбирали? А його невозможно вбирати. Там шифер, на нього ставити навіть літом невозможно. Йому вже багато років, 36 років. Із-за перегрузки, із-за того, що пішов дощ, произошла перенагрузка ферм. І відбувалося одномоментне падіння всієї длини криші, тобто порядка 145 метрів. Навіс впав на двох чоловіків, при цьому один із них знаходився в машині. 41-річний та 81-річний автовласники отримали травми голови та тулуба. Чоловіки пройшли обстеження в лікарні та від госпіталізації відмовилися. Внаслідок обвалу пошкоджено 2 автівки. Пенсіонер подав заяву до поліції з приводу відшкодування збитків. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 275 Кримінального кодексу України «Порушення правил експлуатації споріт». Управління кооперативу та голова кооперативу вони несуть відповідальність за те, щоб споруди не несли загрозу життю чи здоров'ю. Наразі в кооперативі розбирають завали. Я кажу, погода виновата. Такого не було. За 13 років такого ніколи не було. Старий комплекс, стара криша, тобто не витримала просто об'єму снігу. Вначале все це треба розібрати, скільки це займе часу, я не знаю. Тобто це може ковырятися буде там 2 дні, 2 тижні, місяць. Також у неділю під вагою снігу обвалився навіс над під'їздом будинку на вулиці Культури. На ринку на вулиці Холодногірській були зруйновані опори павільйону. Вікторія Бондаренко та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові зареєстрували заяву за фактом жорстокого поводження з тваринами. Як повідомили в службі порятунку тварин, у полі біля селища Кутузівка знайшли 3 цуценят рідкісної японської породи тосаїну. 2 з них були мертві. За інформацією волонтерів у ветеринарній клініці, експерти встановили, що тварини мають клеймо та чіп. Волонтери знайшли заводчицю псів, яка стверджує, що продала одразу 4 цуценят перекупникам. Вціліле щеня знаходиться на перетримці. Його назвали Брауном. Вартість цуценят породи Тоса Іну стартує від 1000 доларів.
Наводимо, що Харкова – небезпечна ситуація. Днями через тонкий лід мало не загинули двоє школярів. Чому діти опинилися на кризі та як їм вдалося врятуватися, дізнавалася Ольга Куріленко. Двоє підлітків потрапили в небезпечну пастку, вирішивши прогулятись озером в Основ'янському районі Харкова. Дев'ятикласники застрягли на льоду на відстані близько 50 метрів від берега. Гуляючи, граючись, але в те місце, де вони заходили, вони вже повернутися не змогли, тому що під ними почав тріщати лід, почала сочитись вода, і вони шукали іншого місця. Іншого місця виходу вони не знайшли, і, що не маловажливо, вони зателефонували нам. Попри те, що така прогулянка могла коштувати школярам життя, кажуть рятувальники, підлітки не злякалися. Вони переживали лише за своїх батьків. Щоб батьки сильно не переживали, і все. Такого сильної паніки або переляку в їх очах не було. За словами надзвичайників, найчастіше рятувати їм доводиться саме дітей та рибалок, які виходять на небезпечний лід. Щоб витримати людину, крига повинна бути товщиною не менше 7 сантиметрів, а декількох чоловік – 15. Виходити найвидоймише вкрай небезпечно, якщо лід має білий або сірий колір. Щоб перевірити льод на міцність, рятувальники радять вдарити по його поверхні палицею. Якщо з'являється вода, крига небезпечна, але ні в якому разі не треба перевіряти льод на міцність вдаром ноги. Безпечною крига вважається прозора, зеленуватого або синюватого відтінку при температурі нижче нуля. Також надзвичайники наголошують, що на видоймишах слід уникати місць, де лід покритий снігом. Існує небезпека впасти в рибацьку лунку. Сейчас на водоемах действительно складывается очень такая серьезная и опасная ситуация. Почему? Мы видим, что было сильное понижение температуры до минус 10, минус 15, держалось оно в особенности в ночное время, но и обильные осадки в виде снега. И в данный момент идет обледенение этого снега, то есть осадки в виде дождя. З початку зими, за даними рятувальників, стався один трагічний випадок, пов'язаний з перебуванням на льоду. На Красноскольському водосховищі у селищі Борова рибалка провалився під кригу та загинув. Ольга Куріленко, Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові впроваджують заходи щодо недопущення поширення африканської чуми свиней. На минулому тижні на смітнику на вулиці Світлі знайшли туші тварин. У лабораторії підтвердився діагноз АЧС. Про карантин поки що не йдеться. Детальніше Юлія Бойко. Туші 7 свиней у мішках знайшли на стихійному звалищі при виїзді з вулиці Світлої на кільцеву дорогу. Співробітники Держпродспоживслужби відразу відібрали проби. Після цього рештки тварин спалили, а територію продезінфікували. 2 февраля, тобто суботу, 12:30, спочатку в телефонному режимі, а потім на електронну почту пройшло документальне підтвердження наличия ДНК вируса африканской чумы свиней во всех трех пробах, которые мы отправляли на Полтавскую лабораторию. Через АЧС на ринках посилили ветеринарно-санітарну експертизу. Також організували переоблік наявного свинопоголів'я в господарствах незалежно від форм власності. Окрім цього, запровадили заходи по недопущенню торгівлі сировиною і продуктами тваринного походження у невстановлених місцях. Ми сподіваємося, що саме цей очаг, саме істочник цієї проблеми повністю уничтожен. Те, що не об'явлений карантин на наших ринках, це рішення вищестоящої організації. І учитывая, що непонятно взагалі, откуда все це взялось, могли привезти откуда угодно і бросити на окружні дороги. Поліція відкрила справу за статтею порушення ветеринарних правил, яке спричинило поширення епізоотії. Слідчі дії тривають. Встановити всі можливі місця вирощування, розведення, зберігання, забою та утилізації поголів'я свиней на території їх обслуговування. Також в рамках кримінального провадження за зазначеним ЄРДР підготовлені клопотання про призначення необхідної судової експертизи. І третім кроком надано доручення слідчим відділам на встановлення всіх можливих свідків та очевидців події. Африканська чума свиней або хвороба Монтгомері – це вірусне захворювання. За даними Міністерства здоров'я, для людини загрози воно не представляє. Держпродспоживслужба просить харків'ян не купувати продукти тваринного походження в невстановлених місцях, щоб не допустити розповсюдження АЧС.
Юлія Бойко та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив». Український військовий Микола Гриненко, який зник 2 тижні тому, потрапив у полон до бойовиків. Про це повідомляється на сторінці 79-ї десантно-штурмової бригади у Фейсбук. Бойовики виклали до мережі відео, де Гриненко розповідає, що пішов на фронт не за покликом, а від безнадії та безгрошів'я. Військові підтвердили, що на записі саме Гриненко, але вважають запис сфабрикованою і зрежисованою кремлівською пропагандою. Протягом вихідних на Донбасі окупанти відкривали вогонь 19 разів, обстріли велися з гранатомет, кулеметів та стрілецької зброї. 5 окупантів знищено, 4 отримали поранення. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Петро Порошенко балотуватиметься в президенти на 2-й термін. У неділю голова держави подав документи до Центральної виборчої комісії в останній день реєстрації кандидатів як самовисуванець і без присутності преси. Чинного президента супроводжувала дружина Марина Порошенко. У коментарі президента на сайті голови держави зазначається, що для України важливо продовжити реформи щодо відповідності критеріям, необхідним для вступу до НАТО та Євросоюзу. Президентські вибори відбудуться 31 березня. Сьогодні ми вже розуміємо, що за ці 5 років країна пройшла шалені випробування. Дуже важливо, щоб ті жертви, ті зусилля, які докладав український народ, вони їх не змарнували. Платити за світло харків'яни будуть, як і раніше, попри зміни в законодавстві. В акціонерного товариства «Харківобленерго» відкликано ліцензію на продаж електроенергії. Від початку року воно має право лише на її транспортування. За реалізацію відтепер відповідає підприємство «Харківенергосбут». Законом про ринок електричної енергії запроваджено 3 нових сектори ринку енергосбуту. Один з них продає електроенергію за вільною ціною, другий реалізовує її населенню, а третій забезпечує світлом тих, хто не уклав договори з першими двома. Його послуги найдорожчі. Споживач має змогу самостійно обрати постачальника або ж просто продовжити сплачувати по квитанціях, тим самим автоматично уклавши договір. Така реформа має привести до формування конкурентних цін, запевняють у Харківенергосбуті. Що стосується тарифів. Тарифы на универсальную услугу, а также постачальника «Астане Надии», они утверждены регулятором НКРЕКП. А цена по свободной поставке электрической энергии она определяется индивидуально каждым поставщиком на розничном рынке. Тарифы остались те же самые. Единственное, что может сейчас население не совсем будет довольно, будет нести пока, контролер будет приносить 2 квитанции. Первая квитанция будет долги до 1 января 2019 года. Потом будет квитанция за январь 2019 года, уже будет квитанция от Прата. А есть ли льготы, есть ли субсидии, все остается то же самое. За словами завідувача кафедри фізичного матеріалознавства Романа Зайцева, галузь сонячної енергетики стрімко розвивається, що в подальшому може збільшити енергонезалежність України. Те ж теплові станції, те ж носителі енергії, які, в общем-то, приходиться закупати. Сонячна енергетика виглядить в даному випадку альтернативою. Кожен договір на розподіл та постачання електроенергії є публічним. Детальну інформацію можна знайти на сайтах Харківенергосбуту або Обленерго. Аліка Піхтерева та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». В Ізюмі в новому приміщенні відкрився центр надання адміністративних послуг. Працівники пройшли фахові тренінги. Наразі в установі готуються розпочати видачу біометричних паспортів. В Ізюмі центр надання адміністративних послуг вже готовий до прийому громадян у реконструйованій будівлі. Це 280 квадратних метрів із сучасним ремонтом та комфортними умовами для робітників та відвідувачів. Зараз тут працюють 6 чоловік, які надаватимуть мешканцям району близько 100 адмінпослуг. Надавати в центрі соціальні послуги – це перше. Далі хочемо пригласити пенсійний фонд участвувати хоча б в режимі консультування. Ну і будемо працювати далі, приглашати громадські об'єднання, щоб приєдналися. І немаловажна, дійсно, думка жителів моєго міста. У ЦНАПі розповідають, кожен працівник пройшов низку тренінгів для поглиблення знань та кращого розуміння сучасних реформ. Відтепер тут надаватимуться послуги у сферах реєстрації, будівництва, оформлення дозвільних документів, довідок, вклеювання до паспорта громадянина України фотокартки, спеціальні послуги тощо. Хотілося б поблагодарити міжнародних партнерів за те, що вони уділяють увагу розвитку Харківської області, іменно по
финансовой помощи по открытию центров надания административных послуг. Хочу сказать, что глава Харьковской областной государственной администрации Юлия Светличная, она уделяет особое внимание этому, и мы идем, развиваемся впереди планеты всей. Як повідомили в облдержадміністрації, надалі планується розширити спектр можливостей установи, зокрема, видавати біометричні паспорти. Аліка Піхтерова, медіагрупа «Об'єктив». В університеті Каразіна продемонстрували традиції святкування Нового року за східним календарем. Детальніше після блоку новин. Слово Ользі Сухаревій. Вітаю, ви дивитеся блок новин економіки. На Харківщині запрацював інвестиційний портал «Подорожчав батон» і має відбутися перший регіональний онлайн-ярмарок вакансій. І детальніше про це. Створено інвестиційний портал Харківської області. Як пояснили в обласній адміністрації, це єдина онлайн-платформа для обміну даними і співпраці інвесторів, бізнесу, громадськості та влади. Ресурс містить вичерпну інформацію про регіон, а саме подробиці про фінансовий клімат, логістику, комунікації, виробничу та інші сфери. Представники бізнесу можуть розміщувати на порталі свої проекти у пошуках інвесторів. В обладміністрації наголосили, що на розробку порталу не було витрачено бюджетних коштів. Сайт створено виключно силами Департаменту економіки та міжнародних відносин. Завтра Харківський обласний центр зайнятості влаштовує перший регіональний ярмарок вакансій в режимі онлайн. Безробітним представлять близько 100 вакансій. Поміж роботодавців – «Укрзалізниця», Харківське облуправління Нацполіції, Салтівське трамвайне депо, Трест «Житлобуд-1» і товариство «Кредит Плюс». Як зауважили організатори, шукачі роботи навіть з найвіддаленіших куточків краю зможуть поспілкуватися з роботодавцями онлайн, дізнатися про умови працевлаштування, потенційну зарплатню і таке інше. Захід проводиться під гаслом «Живи і працюй в Україні». Час роботи ярмарку – з 10 ранку до півдня. В Україні подорожчав батон. Про це повідомили в Асоціації постачальників торговельних мереж. У середньому по Україні за минулий рік вартість полукілограмового батону зросла на 22%. Найдорожчий продукт можна було придбати наприкінці грудня у Львівській області – за 14 гривень 70 копійок, а найдешевший – на Полтавщині – за 10,60. На Харківщині, за даними джерела, батон подорожчав приблизно на 2,5 гривні і коштував він у грудні 13,40. Нагадаю, завдяки домовленостям обладміністрації з пекарнями в Харківській області ціни на соціальні сорти хлібу не зростатимуть до літа. Продовжуємо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни». В огляді вартість мінеральної води. Зробивши покупку, ви можете заощадити більше гривні. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 27 гривень 57 копійок, євро – 31,63 і швейцарський франк – 27 гривень 75 копійок. На цьому я завершую. Випуск продовжить за кілька секунд Вікторія Торяник. Бажаю вам успіхів у справах. До побачення. Ви дивитесь «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. Березень буде морозним, а тепла весна прийде в квітні. Такий прогноз зробив найголовніший гризун-метеоролог Харківщини Тимко Третій. У суботу на біостанції Каразінського університету в селі Гайдари на Зміївщині в 16-те відзначили День байбака. На заході побувала Олена Нагорна. В американському місті Панксатоні – Філ, а на Харківщині – Тимко. Вже третій байбак Віщуни, який знаменитий на всю Україну. На біостанції Каразінського університету в селі Гайдари Тимко зробив другий у житті довгостроковий метеопрогноз. На Зміївщині байбака Віщуна дістають з цього будиночку вже 16 років поспіль. Згідно з народними повір'ями, якщо день похмурий і гризун не бачить своєї тіні, весна буде рання. А от якщо день сонячний, гризун свою тінь бачить, це означає, що зима триватиме ще 6 тижнів.
Цьогоріч у Байбака нова хранителька. Професор Віктор Токарський, який завжди трактував прогнози гризуна, серйозно захворів. Хранителька запевнила, що цьогоріч тваринку не будили. Байбак проспав 2 місяці і прокинувся перед потеплінням. У гайдарах сильний туман, проте Тимко тінь побачив, тому повернеться в нору. Ну, що скажеш? Весна наступит. Но, к сожалению, в марте нас еще ожидают заморозки. Теплая и солнечная погода нас ждет в апреле. Курс долара, отримання без візу, питання щодо існування життя на Марсі. За традицією, Байбак робить ще один прогноз, не пов'язаний з погодою. Цьогоріч Тимко передрікав, який з персонажів займе залізний трон у серіалі «Гра престолів». Сурок предсказал, что якобы победит король ночи. Но мы с Данилом сделаем все, чтобы такого не произошло. Мы лично болеем за Джона Сноу. Байбак никогда не помиляється, это подводит погода. От. Що стосується других прогнозів, вони, як правило, відсотків на 80, мені здається, вони справджуються. Наразі Тимку третьому майже 2 роки. Це вік, коли байбаки створюють пари. На біостанції живуть до 2 десятків гризунів, але вільних самиць немає. Тож супутницю шукатимуть по інших регіонах. Студенти створили для байбака анкету нареченого. Народився 8 березня, нарадився 7 байбачихам. За знаком зодіаку він риби. Мета знайомства – знайти кохану хранительку тепла власної нори. Про себе творчий, вічливий, тактовний, але іноді може вкусити ніжно за вушко. Какую? Хозяйственную, да? Щоб любила. Так клініку показує. Добре, так? Да? Да, да. Ну, мужчин, парень з характером, так? Да? Да. Якщо щось не подобається, він покаже. Ще одна причина складності в пошуку самиці – скорочення популяції байбаків. Минулого літа працівники біостанції випустили на волю пару гризунів. Цієї весни очікують на потомство. Он всюду в списке охотничьих животных. На него выдаются лицензии, отстрелочные, разрешения на изъятие. А так популяцию подорвать очень быстро можно. Вот, например, здесь, недалеко от Гайдар, есть уже 3 больших поселения байбака. Мы каждый год их наблюдаем, мониторим. Там есть малыши. День байбака – свято, що зародилося в США і здобуло всесвітню популярність завдяки одноіменному фільму. У давні часи римляни також прогнозували погоду по поведінці тварини, але це був їжак, а у Німеччині – барсук. Цьогоріч американський колега Тимка байбак Філ не побачив своєї тіні і пообіцяв мешканцям Пенсильванії ранню весну. Тим часом харківський віщун знову засне до приходу тепла. Олена Нагорна і Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». 5 лютого відзначають Новий рік за східним календарем. Як зустрічати жовту земляну свиню, розповіли в університеті імені Каразіна. А у парку Горького показали танок 14-метрового дракона. Детальніше – Олена Верекомська. В університеті Каразіна показали ритуали, які проводять на Новий рік за східним календарем. За словами викладача китайської мови Лі Же, у нього на батьківщині це найважливіше свято. Відзначають його протягом 15 днів. За столом збирається вся родина. Новий рік починається з поздоровлень. Чоловік розповідає, щоб добре зустріти Новий рік, необхідно прикрасити будинок у червоних тонах. Згідно з повір'ям, цей колір захищає від негараздів. Красні фонарі можна поставити або возле ворота дому, возле двері, або вдома. І красні бумаги, які з каліграфіями, з новогодними пожеланнями, теж наклеїти на двері. За словами Лі Же, до святкового столу готують традиційні страви. У кожного регіону вони свої. Тому сьогодні народ, звичайно, в цей Новий рік, прекрасний день, обов'язково приготовить перемени китайські. І на югі китайці обычно готують шарик внутрі, ну як тефтелі, тільки з кунжутним маслом і так далі, з рисової муки. Це теж обов'язково кушають. Китаянка Ван Ерси демонструє гостям заходи особливості святкової чайної церемонії.
Чайная церемония требует особой температуры воды, от этого зависит запах и вкус напитка. И движения должны быть планомерными и нежными, поэтому всегда проводит эту церемонию девушка. Також, за словами дівчини, на Новий рік обов'язково одягають святкове вбрання і розважають гостей співами і грою на музичних інструментах. Ліже радить, а новорічну ніч обов'язково потрібно задобрити символ майбутнього року. В 2019-му це жовта земляна свиня. Це як би символ удачі, символ багатства. І цей рік, сподіваюся, рік свині приносить не тільки китайцям, а всьому світу хороше настроєння і удачі всім. У парку Горького святкування Нового року за східним календарем відзначили виступом 14-метрового дракона. Олена Верокомська та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив». Волейбольна збірна Харківської області «Юракадемія» зіграла перший у новому році домашній тур у Суперлізі. Під час новорічної перерви команда дозаявила кількох виконавців. Серед них – перший в історії українського чемпіонату представник африканського континенту. 19-річний Ерве Марсіаль – гравець молодіжної і національної збірної Руанди. Грає на позиції діагонального. Дебютував у грі проти сумської команди ШВСМ «Сумду». У другій партії першого матчу на його подачі гості лише з третього разу змогли знятися з розстановки. Я приїхав сюди вчитись у аерокосмічному університеті, мене помітили місцеві тренери і запросили у професійну команду. Для мене це чудова можливість суміщати навчання з улюбленою грою. Намагатимуся потрапити в основний склад. Адаптація не повинна тривати довго, адже в команді мене всі підтримують. Ще один новачок команди – досвідчений Сергій Кисіль. Він грає на позиції ліберо, яку було введено в правила 20 років тому. Тоді саме Кисіль став першим харківським гравцем ліберо. Нині 43-річний фахівець суміщає ігрову кар'єру з тренерською. Тяжело, тому що бувають, совпадають соревнования дітські з цими, як би, намагаємося знаходити спільний язик з Федерацією волейболу Харківської області. Зараз наші діти виграли чемпіонат Харківської області в старшому віці, і зараз середній віць буде фінальна частина. Питаємося зв'язати все. У першій грі проти сумчан напружена перша партія закінчилась на користь господарів тільки у форматі «на більше-менше». Надалі харків'яни взяли два сети, не випустивши суперників за 17 очок, і виграли із загальним рахунком 3-0. По команді суперника, вона грає тут вся вдома, не будемо забувати, рідні стіни допомагають. Хороша силова подача, вибили нас з прийому, і двохметрові хлопці блоком просто не дали добити до пола. З таким же рахунком по сетах збірна Харківської області виграла і повторну зустріч та вийшла на четверте місце, обійшовши хмельницький «Новатор». Ймовірно, що саме з цією командою харків'яни зіграють на етапі плей-офф, навіть якщо знов поміняються місцями. Питання лише в тому, хто прийматиме перші матчі. Іноді задумуюся, що краще починати вдома і їхати на виїзд, маючи якийсь психологічний запас, або поїхати, а потім вдома грати. Все ж в головах гравців, як вони віднесуться. Ну, всі вважають, що краще зіграти першу гру на виїзді, щоб вдома вирішити всі задачі. Наступний тур регулярного чемпіонату збірна Харківської області проведе на виїзді проти лідерів таблиці львівських кажанів. Олександр Григоров і Вадим Бєліков для медіагрупи «Об'єктив». Сніг, санки і собаки. У Харкові пройшли перегони на опряжках Winter Dog Fest. Цьогоріч на фестиваль вперше приїхали учасники з інших міст України – Полтави, Дніпра та Києва. З власниками чотирилапих поспілкувалася наша Юлія Бойко. Євген Амстиславський приїхав з Полтави до Харкова разом з Майєю та Емі, так звати песиків. Чоловік із вихованцями бере участь у Winter Dog Fest вперше. Будемо пробувати. Собаки є, вже нарти купили. Чого не їхати? Тим більше, ну, Полтава недалеко, рядом. Для собак добре, та й самому розвиватися. Цьогоріч траса для забігу становила 4,5 кілометри. Однією з дисциплін на турнірі став скайджорінг або буксування лижника. У ній учасники змогли показати себе
стрільби. Але основним змаганням стали перегони на санках-нартах. У турнірі приймали участь хаски, лайки, маламути та інші породи собак. Чотирилапи тягнули санки зі швидкістю з легкового автомобіля. Тому втриматись на нартах – це справжня майстерність та велике мистецтво. Харків'янка Наталія Сінопальникова бере участь у Winter Dog Fest з першого турніру. Та вже втретє на трасу жінка виходить разом зі своїм улюбленцем Хантеєм. Наталя розповідає, цьогоріч траса цікавіша. Траса, ну, ожидала немножко опасніше, напугали, що спуски, підйоми, ну, так, в принципі, дуже интересная, захватывающая трасса. Обрывы, овраги, спуски, деревьев много было. Как бы интересная трасса. За словами організаторів, мета заходу – популяризовать їздовий спорт та дбайливе становлення до тварин. У фестивалі взяли участь мешканці не тільки Харкова, а й інших міст – Полтави, Києва, Дніпра та інших. Усього близько 35 спортсменів і 60 собак. Определенно, где-то задействовано до сотни собак – на фотозонах, приходят со зрителями на социализацию и знакомство со своими там, товарищами четверолапами. У фотозоні кожен міг зробити знімок з різними породами собак. Також усі охочі брали участь у різних конкурсах та катались на упряжках. Юлія Бойко та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. А я з вами прощаюсь, до зустрічі і на все добре!